О, диво, ти наснилася мені, з небес упали пожадані роси, і стіни розступились кам'яні, і піднялися влежені покоси, і сонце, що влилося в пісні, в журу мою, в надію розголосу, заграло у душевній глибині, коли ти заплітала вранці косу. Яке сузір'я, посмішка ясна, що є милішим в цілім білім світі, яке ж блаженство у твоїм зеніті, до мене стан твій знову промовля, і піді мною крутиться земля, жарить пелюстки рум'яних квітів. Цей час невизначений, сьогоднішній, де, знаєте, і розчарування, і потрясіння. Тут ми маємо і Крим, і Донбас, і деякі віра і зневіра людей. От. І якраз ця книжка про це. І «Світло в тунелі», так названо, тут перший вірш так, таку назву має, от, все-таки ми не позбавлені віри в те, що завтрашній день. Ми все-таки оптимістично бачимо, що десь там світло пробивається. Мене вразила найбільше колористика. Це любов до природи, це квіти. Я думаю, до цієї книгозбірні часто приходить молодь, особливо юні, це юнацька бібліотека. І щоб вони дивилися на ці твори і робили висновок, що в житті має бути краса. Thank you.
мандрувала, і людям лиш добро несла. Вона могутні крила мала, від міста мчала до села. Свою поезію херсонський поет Валерій Кулик присвятив літературному туру «Книгомандри». Вірш митець зачитав на підсумковій зустрічі проєкту в бібліотеці імені Лавриньова. Я брав участь у «Книгомандрах», і цей літературний тур Херсонщини, наскільки він розмаїтий, наскільки він такий повноваги, і мені як письменнику дуже приємно було зустрічатися із своїми колегами, які прибували з Києва, з інших областей України. Речі, то обов'язково я хотів би торкнутися теми Херсона. Херсон – це особливе місце не тільки на мапі України, а і світу. Я думаю, що херсонські люди, херсонські краєвиди – це ті обереги, які залишаються в людей надовго. І тут, ви знаєте, і море степів, і море хвиль, і Дніпро, і неповторна краса нашого південного Таврійського краю. І де б я не був, я був і в Прибалтиці, і служив там в Прибалтиці, був на Далекому Сході, на Чукотці, був в Заураллі. Я скажу, що краще нашого неба і наших степових просторів з ними не може зрівнятися будь-який край. І колись, пролітаючи літаком над нашими просторами, я дивився, знаєте, оці поливні круги, де поливаються зелені масиви, то дивишся зверху і думаєш, Боже, яка красива земля, як циркулем обведені оці поливні угіддя. І коли кружляють чайки над водою, багато, я знаю, фотохудожників, які милуються оцими птахами, фотографують їх. І тут на дніпровських оберегах, на дніпровських кручах ти бачиш, наскільки це гарно, неповторно і красиво. Ну і хотілося б сказати, що Херсон ще потребує особливої уваги в тому, що треба більше нам думати про екологію, про чистоту. Нам треба зробити, щоб Херсон ще красивішим був. Щоб наші сквери, парки, майдани, щоб вони були, мали такий вигляд, щоб люди приїздили з інших країв і щоб вони виносили звідси найпрекрасніші такі враження. Я вірю в те, що завтрашній день Херсона буде особливим. І вірю в те, що тут народиться ще багато ліричних і пісень у мене написано не так мало, із різними композиторами, і саме надихає на творчість рідний край, Херсон, степ і море.